Майновий комплекс Одеського нафтопереробного заводу передали АРМА – Нацагентство з питань виявлення, розшуку і управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Таке рішення прийняв Київський райсуд Одеси. Раніше багатостраждальне підприємство конфіскували у олігарха Сергія Курченка. Курченко отримав НПЗ у 2013 році, а згодом передав завод у заставу російському банку БТБ. А сам втік до Російської Федерації, де досі переховується. Згодом правоохоронці виявили на заводі контрабандні нафтопродукти та заарештували їх. Потім під арешт потрапило і нерухоме майно. Так звана схема Курченка щодо контрабанди нафтопродуктів та їхнього збуту завдала державі збитків на більш ніж 2,5 мільярди гривень.